Привіт! В попередньому відео я показав огляд на колодку 120 на 98 на 18 мм. Для неї я побудував комплект лекаут для гаманця із блискавкою, який матиме всередині перетинку на двох клинах і по три кармани з кожної сторони. Гаманець буде на блискавці. Обкладинка буде в загин. Відповідно, контур зміщений по відношенню до контуру самої колодочки на 8,5 мм. Сам ця половинка потрібна для того, щоб компенсувати утовщення краю за рахунок того, що обкладинка огинає ущільнювач і своєю товщиною створює додаткову ширину вузлу для вузла обкладинки. Тому напуск на загибну кромку 8,5 мм. Я написав, щоб брусувати 9, для того, щоб легше було загнути цю кромку. Ну, а власне сам контур ущільнювача для цієї обкладинки, він зміщений по периметру на 0,5 мм, зліва, справа і зверху відповідно. І так, деталь обкладинки. Напуск є. Виточки по кутам для того, щоб не було зайвих складок при формуванні загнутої кромки на округлих кутах, є. Перший контур – це відступ 5 мм, відповідно, виточка сягає глибини 5 мм від краю. Як результат, залишається ще 3 мм від контуру ущільнювача, 3,5 від контуру ущільнювача до лінії глибини виточки, для того, щоб ці вирізи не були видні, їх не було видно на готовій обкладинці. Далі, границя загибної кромки. Зробив ще один додатковий лекальце. Ось воно. Воно стане в нагоді тоді, коли ти формуєш загибну кромку, вже приклеїв ущільнювач до обкладинки і по контрольним точкам суміщаєш ось цей вузол із ущільнювачем і обводиш контур, отримуючи тим самим лінію, по якій будеш формувати загибну кромку, по якій будеш загинати обкладинку. Це допомагає зорієнтуватись і не загнути зайве, перетягнувши обкладинку, і при цьому можна себе контролювати і бути впевнений в тому, що край буде сформовано рівно. Потім деталь ущільнювача на згин. Шматочок шкіри, який дублює обкладинку саме на згині. Він має трохи менший розмір, відповідно 27 мм, у порівнянні з напуском на згин обкладинки 32 мм, для того, щоб можна було, власне, зігнути обкладинку і місце стику ущільнювача у вигляді кошкартону, ущільнювача у вигляді шматка шкіри не випирало назовні. Рухаємося далі. Обкладинка, вона має ось таку форму пісочного годинника. В ній по три кармани з кожної сторони, відповідно 1, 2, 3. Вони мають зону перекриття 2 мм. Посередині виріз глибиною 10 мм для того, щоб монтувати сюди блискавкою, вона охайніше огорнула колодку. Позначка 14 мм від краю для того, щоб зайве не тягнути блискавку. Зачистили 14 мм, приклеїли і достатньо. Напуск на згин обкладинки 24 мм. Границю колодки я позначив від край в обрізку 2,5 мм, перший контур від краю – це шов, другий контур – це ущільнювач. Ущільнювач для підкладки потрібен для того, щоб або використати цю деталь для розмітки контура блискавки, або щоб ущільнити саму підкладку, і вона не зморщувалась, не складалася при, знову ж таки, приклеєнні блискавки на колодку. І ось, з відступом 6 мм від краю вона, відповідно, проходить. Далі, самі кармани. Кожен з них має варіацію має варіації в кількості трьох штук. Варіант перший. Варіант перший. Це карман у обрізку, всі сторони якого будуть обрізані. Відповідно, ось цей напуск на перекриття 2 мм. Його позначив просто штриховою, заштрихував цю область. Потім варіант кармана з напуском на згин. 8 мм напуск, глибина брусування 9 мм. Це я підписав. Ще й позначив границю, по якій можна зробити собі прорізи і розмітити лінію ущільнювача, роль якого буде виконувати кошкартон. І по цій ж лінії можна позиціонувати вже шматочок підкладки у такій у формі такої деталі, наприклад, із тканини, для того, щоб закрити цей кошкартон. Відповідно,
лінія, ущільнюючи підкладки, ось ця деталь ущільнюючої підкладки, і на ній ще є розмітка границі загибної кромки. Відповідно, це та сама функція у цій розмітці, що і у даній деталі, за допомогою якої загибну кромку я пропоную розмічати на ущільнювачі вузла обкладинки. Карман прямокутної форми має абсолютно такі самі варіації і самі такі самі і точно такі ж позначки на відповідних деталях. Деталь – варіант загибного крому, краю, і варіант деталі в вигляді ущільнювача і підкладки. Монетниця або перетинка посередині, вона дуже проста. Складається із двох деталей, верхній край яких або оброблений в обрізку, або в загин, і складених між собою, і все. І до цієї перетинки кріпиться далі клин. Тобто тут розподіл позначок і на цих деталях аналогічний карманам, що попередньо було розглянуті. Клин. Клин в обрізку має ось таку форму. Тобто однією стороною він чіпляється ось цієї до карманів, відповідно, ось від верхньої точки, від кармана 1 до кармана 3 нижньої точки має співпасти крило клину і ось ця область карманів, а посередині ця висота дорівнює висоті монетниці. Другий варіант клину – в загин. Напуск, 9 напуск 8 мм, брусувати 9. Границя ущільнююча, границя загибної кромки, обрізка, загин є. Наступна деталь – допоміжне лекало для розмітки загибної кромки. Власне, його можна використати для того, щоб ось цю лінію швиденько розмітити і охайно сформувати загибну кромку. І лекало для ущільнювача і підкладки. Підкладку в даному випадку краще виконати із шкіри, аніж із тканини, якщо вона тут буде. Ну, взагалі тут деталі. Ущільнювач. Ущільнювач в даному випадку краще не використовувати, краще використати. Цю деталь я зміню. Тут краще використати нейлонову стрічку, яку проклеїти по лінії ущільнювача по підкраєм, на яку і загнути кромку. А якщо хочеться закрити бахтарму і зробити охайний клин, припустимо, що шкіра доволі тонка і не створить зайву товщину на клинах, то можна ось цю деталь виконати зі шкіри, а не з тканини. Вона тоді буде легше складатися в складку і менше пручатися з гіну самого клину. І продублювати нею саму деталь клину, тобто крой підкладки, крой верху. Можна це верхню лінію підкладки або сховати під загибну кромку деталі клину, або ж навпаки, спочатку загнути на нейлонову стрічку, потім приклеїти підкладку, тоді зробити ще напуск міліметрів 5 по верхньому краю, і після прошивання зайве відрізати під самий шов зі сторони підкладки. Дякую за увагу. До зустрічі.